вибачте, захочеться писать, вона буде сидіти на мене, дивіться, вона до мене не дойде. Боялась так. Так стріляли. Вони так санаторій там бомбили, да, пожарну, да все. Так. Страхіліше ж було. От так, дяді хороший, тьотя хороша. Хороший, нема бух-бух, нема. Моя умниця. What's his name? Боня. Боня. Баня. Боня. Ти Боня, да. Ти Боня моя така, Боня. А можна Боню погладити? А пожалуй, дай лапку, дай лапку. Лапку дай. Хороша. When I tell the story on Facebook, can I also use... Хороша тьотя, да, хороша тьотя. Боже, так посиділа б від мене за це врення. Нерви. Лякалися, всі лякаються, і тваринки лякаються, і люди лякаються. I wanted to tell the story on Facebook with the picture, then an